Розділ одинадцятий. Був вівторок і був вечір. І Гордій лундик думав, що його ведуть у якісь новочасні катакомби, коли грубий селянин над Чабановим Яром зійшов по земляних східцях у землю, звелівши і йому йти за собою. Він би... Не дуже поспішав туди, якби за ним не йшов другий, сухий та мовчазний з сокирою за поясом. Коли східці кінчилися, то грубий відчинив двері, в які всі поодинці увійшли. Це була дуже простора кімната з двома вікнами з правого боку і з двома вікнами з лівого боку, поробленими під самою стелею. У протилежнім кінці кімнати над великим столом, застеленим білою царатою, висіла причеплена до стелі гасівка і освітлювала за столом трьох чоловіків, які зразу повернули голови до гостей. Грубий привітався. А фортуни веселої панові підотаманшому. Коли такої, як ти, то, сур її разом з тобою. Обізвався спокуття широкоплечий чоловік, що там сидів у велюровім піджаку на з від якого біліла вишита сорочка, і на стану виднів зелений пояс. До нього був причеплений в піхвах довгий черкеський колодач. З лівого боку стояв кріс російського військового зразка. «Ге, пане підотаманчей, хіба я фортуна? Я тільки її рухома дуля, засміявся грубий селянин. А це кого ти привів? спитався той, кого звали пан Підотаманчий, рвучи розмову про фортуну в самім зародку. Се, бачите, це ось хто. Лежу я вчора ввечері у Галмасаровім Березовім гаю недалеко від отієї скирти сіна. Деркач зі мною теж. Байде ось цей парубійко. Іде, йде, ба завертає під скирту, ба й лізе на неї і дивлюся не злазить. Егій, кажу я до деркача, давай попильнуємо його. І так ми до ранку по черзі спали. То він то я. Та все не спускаємо з ока скирти. Ба встає уранці мій парубійко. Стає посеред шляху й чухає потилицю. Е, кажу, видно, хлопець не знає, куди йти. Так і є. Начинає він блудити то до капітанівського лісу, то до будянського, то знов до нашого пристановища. Е, кажу до Деркача, треба взяти його між сокири та вести до пана Оксентія Дереша. Це до вас. І прибили. Чи він часом не якийсь хананейський підглядач, як каже наш пан отаман. Сідайте чи лягайте, де бачите поки що, звелів пан під отаманший Гордієві, а його супутникам сказав Почекайте, справа є. Вони зараз і посідали, не роздягаючися, і познімали брилі, і поклали поруч себе на ослоні. Гордій, постоявши, Пішов у куток, сів на купу запахущого, непом'ятого сіна і став оглядати кімнату. Під тією стіною, де він сидів, було аж до дверей семеро ліжок. Вони складалися кожне з невеличкої купи хворсту, покладеного між шістьма паристо забитими кілками, а на кожній такій купі лежало потрохи сіна. Між ліжками було заметено. Але в головах між ними стояли великі снопи полину, зв'язані рогозою, у ногах теж. Видно, це був запобігливий засіб від бліх. Над деякими ліжками висіла одежа, а над одним із них рушниця-дробовик і шабля, з таких, які носять в містечку поліцейські. Стіни в кімнаті були побілені, пахло сухим сіном, татарським зіллям, рутою. І гіркотою полину. За столом зараз від гордія сидів невеликий риженький чоловічок, узутий в лаковані чоботи, куди були заправлені галанці тонкого синього сукна. Одягнений був у чорний піджак, застебнутий не всі гудзики, через ліве плече за спини стріміла надіта дробова рушниця. З верхньої бокової кишені блищав від світла ручкою вгору маленький Браунінг, так як у міського молодика хусточка, тоді, коли він іде на гулянку. Перед ним на столі лежала книга, шпальти паперу і два олівці. По цей бік столу, просто його, одвернувши у бік голову, ніби на те, аби не дивитися на осоружного низенького панка, сидів чорний чоловік. У сивій чамерці і в черевиках. Між коліньми була дворурна рушниця. На неї він злягав правим плечем, ніби на ковіньку. Все це в Гордієвій душі збуджувало незвичайну цікавість, і він, притаївши дух, дивився і слухав, як загіпнотизований, для якого немає ні минулого ні прийдешнього, а тільки передочне сучасне. І почав говорити. Риженький озброєний панок. Шановний пане Мелето Свердельцю, чи ви знаєте, яку повинність накладає на всякого свого члена наше братство перед кожним допитом? Чорний, не дивлячись на того, хто питав, зневажливо відказав Знаю. А яку. — Петька, чого ти в'язнеш до мене? Замість відповіді визвірівся сверделець. Чого в'язну? Бо я тобі не Петька, а Петро Пахомович. І питаю те, що кожного братчика в таких випадках питався. Кажи знаєш, що треба робити перед кожним допитом? Кажу тобі, що знаю. Знаєш, що на час допиту треба віддати зброю? Кухареві знаю. І риженький чоловічок гукнув на все підземелля: Канарей! І з тих дверей, що були поруч з вихідними, і яких лундик не помічав до цієї хвилини, вийшов кремезний чоловічок у засмальцьованім, колись, видно, білім фартусі, що затуляв йому весь передок від колін аж під чорну широку бороду. Забери зброю! Члена нашого братства пана свердельця, промовив урочисто Петро Пахомович. Канарей підійшов, а чорний чоловічок розгорнув по мерки і сказав. Бери. Той, витягши з кишені револьвер і взявши з під руки свердельцевої рушницю, заговорив. «Бісова печаль, які мені тяжкі обов'язки. Майже щодня. Як не від того, братчика, то від того мушу брати між кочерги зброю, неначе якісь нетесані палиці на собак, чи якісь копистки, чи рогачилна. Деркачику, а відчини, будь ласка, ширше двері для мене і для цієї гармати. Що вже не зброя, ані мий кухарський причандал. Деркач відчинив ширше і зачинив, коли канарей туди пройшов. А Петро Пахомович тим часом читав уривок із статуту: Беручи до серця долю рідного народу. Так як чемний та уважний та розумний син долю своєї матері, який не забуває ні на мить, що вона дається Богом у житті тільки раз, ми заснували братство під назвою Перший корінь вільних українців. Для того, щоб у самім зародку вирвати в столипінської реформи жало, скероване просто в серце самостійності нашої батьківщини. Повинність кожного члена є безумовне послухання старшини цього братства, яке правує свою діяльність на те, аби в російського поміщицтва на нашій землі віднімати силою гроші. І передавати їх обезземельним об селянам, перетворюючи так все населення в маєтне. Практично цей процес мусить відбуватися таким чином. У кожній економії чи фермі ми повинні мати таємного члена, який слідкуватиме за робітниками і в роботі, і в побуті, і, помітивши, що якийсь працює. Не для пропою чи гулянки, а для того, щоб вибитися із злиднів, то йому наше братство дає непомітно для других, гроші у розмірі від п'ятисот до тисячі карбованців і портрет українського діяча культури чи політики з тим, аби селянин негайно купував хату і шматок поля або деревні на будівництво і ґрунт для господарства. Збудувавши собі оселю, він, як прикмету свого щастя на ціле життя, мусить тримати в господі даний портрет. І, перервавши читати, гукнув А по якому праву ти, свердельцю, відступив від братського статуту, і селяни, ті, що за нашу експропіацію на Жаботинський завод побудували собі хати, не мають потрібних портретів? Що я завжди душею наших датків. Навіть не знають, чи їм помогли в життю українці чи киргізи. Кажи. А я тебе питаюся, чого ти до мене в'язнеш? обминаючи відповідь, прохрипів тихо і зловісно сверделець. Петро Пахомович, лапнувшися бокової кишені у піджаку, з якої стирчав Браунінг, ще з більшою наполегливістю став присікуватися. Як то чого в'язну до тебе? Хіба я не писар братства? Хіба братство щодня не ставить на одну карту все своє життя, аби статечним робітникам помогти стати добрими селянами. А ті портрети, що ми даємо, хіба не мусять бути? Збудниками і національного саморозуміння і теплим, інтимним та свідомим зв'язком з усім буттям нашого люду. І встав Мелета сверделець і заговорив словами хижого гніву, але який ще не дійшов своєї межі. Скажіте йому, що як тільки він буде довше в'язнути. То я йому одірву голову, неначе поганенького кавунця від пожовклої осінньої вудини. Чого ти, собача, душе, звернувся він же до писаря. Того одноокого справляєш кожного божого дня за мною сочити і не даєш мені ні хвилини супокою. Куди не піду, де не дихну. Там і одноокий. Де стану за хату, де ляжу в холодок, там пекельної душі око вже й обнюхує тебе з усіх боків. І схопився з свого місця і Петро Пахомович. І заговорив теж до всього зібраного товариства. Ви бачите, що він крутить, неначе лис. Аби не стати перед совістю до невблаганного єдиного висновку. Він не хоче або, може, боїться сказати правду. Правду перед всіма, хто його навчив, якщо він не за своїм бажанням зробив заперечення статуту. Хто навчив мати, батько, дід, народ ви? Як тих звуть, що обманюють? Брехуни і шахраї. Як тих звуть, що крадуть і віднімають? Злодії. Яка найкраща нагорода брехунам, шахраям і злодіям? Тюрма. То як я міг раяти людям, аби вони чіпляли собі в хатах портрети арештантів? І тому, коли мене питали, а від кого ж це гроші, то я казав бозя дала. Ви бачите і чуєте, яке він гадюче жало висолопив. І дух наш труїть, і сміється з цього. Не почуваючи себе від хвилювання, заговорив пан писар. То по твоєму і Шевченко арештант? Арештант. І ми всі арештанти. Арештанти. Хоч і грабуєте арештантів. Ах, ти ж гриштанюго над рештанюгами! Ах, ти ж реляка невмивана. Але не довелося скінчити думку панові Петрові Пахомовичеві. Бо мелета Сверделець згріб його через стіл лівою рукою ззаду за комір і, вирвавши його всього з за столу разом з паперами, правою піддав йому під живіт і, тримаючи вже над собою, виніс його одним духом насеред землянки і тут гримнув ним об землю. Так, що аж хата загула неначе в сусідньому селі упав з дзвінниці найтяжчий дзвін. Але це явище, якого всі, здається, ждали за вмиранням серця, так не вразило глядачів, як те, що пан під просто блискавично опинився поруч з Мелетою і всадив йому в бік кавказький колодач. Ох, зарів, як скотина, у свій смертний час і впав поруч з Петром Пахомовичем Мелета Сверделець. І коли пан Підотаманчий витирав ніж об полу його чемерки, то одноокий, запобігливо говорив. Він, правду кажучи, знюхався з пронем недавно, але продав наш курінь. Напевно, вже давно, і видно, ждали відповідного часу, аби нас накрити, неначе курчат решетом. Що ж, діждеться і пронь відповідного часу, сказав Підотаманший, нагнувшися над Петром Пахомовичем і повертаючи йому догори голову, бо він лежав ниць. З носа і з лівого вуха текла кров. І випростався пан підотаманчий і заговорив смутком і велінням. Негайно винеси обох свердельця вкинути в гальмасарову кручу і вранці присипати землею, а пана курінного писаря підняти і покласти. На гілляки отого крислатого дуба, але так, щоб від вітру або від чогось іншого від тіля не впав. Приїде пан Таман, то поховаємо. Однокий перший зважився виконати волю пана Підотаманчого, напів напівпрошепотівши до грубого селянина, але так, щоб всі почули іди та понесемо. І винесли першого свердельця. А коли брали тіло Петра Пахомовича, то підотаманчий, стоячи урочисто, став говорити, і всі встали. Прощай, вірний товаришу, і брате дорогий. Недовго ти топтав ряст по рідній землі, і я тут не забарюся. І голос його затремтів і замовк, ніби шурхнувши. У гаряче місце раненої душі. І коли винесли тіло пана писаря, то пан підотаманший звернувся до Деркача, який стояв і дивився на велюровий піджак, що лежав між столом і ослоном. Ей, товаришу, брате, заспівай щось небудь про Україну. І в цьому велінні була і туга. Від того, що своєї долі ніде й ніколи не уникнеш, і сила, що силкується, завжди вивернутися із під найтяжчого тягара. Але не встиг той рота розявити, аби почати співати чи щось говорити, як нікому не помітний лундик, забувши свої соціал демократичні вподобання, схопився із свого місця і попрохав, Дозвольте, пане підотаманчий, я заспіваю. Бо, сидячи в кутку на сіні, він спостерігав, що діялося, і рівняв свою долю із їх долею, і бачив, що вони знайшли стежку до щастя, але ще нещасливі. І він був знайшов собі панну Варку і втратив її, і теж нещасливий. Крім того, вони всі такі дикі та мальовничі, неначе хижі гірські птахи, і йому здалося, що й він такий. І через те, коли пан під заважав пісню про Україну, то лундик Гордій заспівав та так, як ніколи не співав і в семінарії. Ой поклали гонту аж на три драбини. Та й сіли на ноги кати і на руки, та й паси здирати почали із спини, Щоб зазнав отаман нелюдської муки. І його високий тенор став битися тугою об стіни і об стелю землянки, аби полинути за тії обрії, що пісня накреслювала, і зустрітися з Богдановою чайкою. І прилучити і свій голос до її крику, і вже разом літати над країною, голосячи про боротьбу з ворогами та про волю стражденної батьківщини. Але несподівано до співу прилучилися і під а далі і деркач, і їх баси упали додолу і, припадаючи до нього та знімаючися над ним, заридали розпукою. Що не зірвуть стелі, не розвалять стін, і не зустрінуть чайки, а заглухнуть у страшнім горі серед чорних земних надрів, де біліють кості німотні козачі, і ніхто не скаже хоч на сміх із кого не тривожить їх там ні зуби собачі, ні земляки бідні, забуті й богом. Усі співали стоячи, неначе колядники, з таким диким, могутнім натхненням, з яким не співав жодний світовий артист у жоднім державнім театрі. І під отаманшого у чола стікав піт, і він не помічав деркач держався рукою за душу, і сльози бігли у нього по бороді, аж на вуса, алундик. Почервонівши весь, виводив голосом із серця таку міць, яка вічно не втомлюючись, рветься до сонця із підземелля, і яка зараз, злившися з іншими голосами, здавалося, була душею тією, що жила колись у гайдамацьких кістках, і плакала, аж луни і тепер гудуть із під землі. Що не сила була козацька поставити до світового столу на захист України ні дипломата мудрого, і ні однієї книги великого поета у їх бібліотеки, і ні однієї картини у їх музеї, і ні одного вченого до їх академій, який розумівся б і на науці, і на політиці, і на мистецтві. Але найвища нота горя. Лунала про те, що Україна, якби і вернулася до них, віднята назад у ворога, то не була б такою, якою вона йому віддавалася, і плакала козацька душа, що минулого вирвати з пам'яті ніхто не здолає, і що прийдешня Україна. Буде горем, без якого жити не можна вже й сьогодні на землі. Але знов баси застогнали до сонця, Ой, де ж ті дороги, що йшли гайдамаки, де ножі та зброя і сідла шовкові, де вольної волі свячені ознаки, де гетьманський поклик, і в якому слові? Ох, ні, це не про горе промовляє пісня, а про невмирущу любов, що з віку світить над землею і зветься сонцем, яке кожної весни з найтвердішого дерева витягає найм'якіші листочки і не перерве жодного. А Соловей бачить таке диво і не витримує, і співає Люблю, люблю. І весь Копітанівський ліс, і будянський, і макіївський, і Лебединський шепочуть листям Люблю, люблю. І цей шепіт зливається з криком співучого птаха, і гарячим весняним гомоном пливе з під лісів до неба, де висить крижаний місяць. Який розстає у піднятій аж туди запахущій та зігрітій маленьким співочим серцем земній духоті і хвилі того травневого, золотого, туманного чаду, важніють від того, що розстав місяць, і осідають на яри, на долини і пливуть в українські села. Ним дихають діди, баби. Жінки і хлопці, і дівчата і шипочуть одне одному люблю, люблю, люблю. Але ось доходить пісня кінця і проказує останні слова. Все мовчить, німує, лиш вітер гуляє, та сови із бору кричать із сичами, і земля старезна, нам кров не вертає. За вольною волю, пролиту дідами. І дивляться співаки один на одного, не почуваючи, чи скінчили пісню, чи ще співають, і роздивляються один одного, не наче перший раз зустрілися, а потім, остаточно тямившися від пісенного настрою, почали втирати спітнілі обличчя. Та враз із порога. Землянки залунав голос А здорові були, панове товариство. У добрий час, пане отамане, відгукнувся радісно пан Підотаманчий. Лундик побачив, що канарей одноокий і грубий селянин, а між ними і пан отець Дмитро стоять радісно усміхнені і не рухаються з місця. Йому здавалося, що всі вони чули пісню з першого і до останнього слова. Але диву Гордієвому не було меж, коли його колишній опікун рішуче підійшов до підотаманшого, до Деркача, стискуючи руки і промовляючи давно обдуману і незаперечну волю. Настав час нам від сіля рушити. Поїдемо у Волинські ліси. Але тому, що на дорогу ми маємо всього двісті карбованців, то треба нашу скарбницю підживити. Якраз оце, їдучи сюди, я зустрів пана Проня. Він мене не впізнав, хоч зараз і місячно. Я певний, що він. З копітанівського заводу повіз додому ті двадцять тисяч карбованців, про які недавно зі мною під час розмови вирвалося в нього з язика. В неділю в нього буде розплата з селянами за буряки. Отже негайно вирішить кому завтра йти до нього і пересипати гроші з ворожої скарбниці в нашу. Гаразд, пане отамане. Згодився під отаманший і, звернувшися до кухаря, спитав: Чи вечеря готова? Готова. була відповідь. Ну, то тоді після вечері, пане отамане, продовжував Підотаманчий, – ми поладнаємо, що стало до конечної справи. Згода завершив отець Діяковський. Але як ви тут опинилися? Простягаючи руку, спитав він Лундика. Не питайте мене про те, про що вже знає кожний братчик, і розкажу вам, коли тільки схочете. А скажіть мені, будь ласка, де зараз панна Варка? Панна Варка в Лебединському монастирі. У черницях? У черницях. У хлопця захолонуло серце. І він, весь холодіючи, спитався: а вам не треба чого небудь до панни? Треба буде сповістити їй, що я виїжджу із сих країв на кілька років? І хотілося, щоб те зробив хтось інший, а не я. Дозвольте мені. О, будь ласка, кращого звістовника. Мені і не знайти. Тільки вам треба знати, як до неї дістатися. Ви не були в монастирі? Лундик зітхнув Ні. Ну, то слухайте, сказав отець Діяковський. Монастир знаходиться в ліску, спускаючися східним краєм в Западину над Озерцем. Кругом його висока ограда. Але в тім розі огради, де починається озеро, росте стара верба. Коли на неї вилізти, то внизу, по той бік огради, побачите перед церквою маленьку келію. Вона на отшибі від усіх будівель. В ній живе стара, але ще дуже жвава і і з нею панна Варка. я сказав. На прощання, що я до неї можу приїхати і вдень, і вночі, і що вдень, про мій приїзд, сповістить чергова черниця, а вночі я двічі стукну до неї у вікно. Коли ви там будете, це вже, мабуть, станеться після експропіації Прона, коли ви там будете, то спочатку добре додивітися, аби не постукати до Ігуменії. Гей, просимо пана отамана і пана. спотикнувся об невідоме слово пан підотаманший. Йому швидко став на допомогу отець Діяковський і пана Лундика. тож, пана отамана і пана Лундика просимо до столу. Доказав уже вирівняно пан підотаманший. Ну, а чи я сьогодні варта, панове товариство? Ніби незважаючи на запросини, спитався пан отець Дмитро. Йду йду. відгукнувся деркач від свого ліжка, де щось робив. І тепер, вхопивши рушницю дробовика, швидко вибіг із землянки. Після його двері лишилися відкритими навстяж. На столі вже стояло п'ять полив'яних мисок, сповнених. Галушками і помащеними пряженим салом, з мисок парувало й пахло, даючи знати про приправу. Ну, що ж, господи, благослови, почулися слова, нетерпляче ждані всіма. І всі, загуркотівши, посідали на свої місця. Панотець посадив лундика біля себе на покуті, і канарей, і грубий селянин, і пан під отаманший, і отаман, і лундик, і одноокий їли мовчки. Але тиша була напружена. Почувалося, що кожний боїться щось промовити і нагадати про події, отбуті перед піснею, яка всіх об'єднала одним настроєм, і гордія сповнила переконанням, що його прийняли. У братчики без заперечень. І це прийняття буцім відбувалося у страшно давній час, ще тоді, коли на острові Хортиці, запорожці перший раз стали їсти галушки, і що тепер про ті події всім відомо і говорити про них нерозумно, і ніхто нічим не виявив навмисно байдужості до часу, що в таких випадках буває з людьми. Кілька біля очинених дверей обзивалися два цвіркуни, і від гасівки табунець комарів то спускався над трапезниками, то знов, відігнений парою з мисок, злітав аж до гасівки. І тінь від них на стелі давала такі окреси, ніби і вона була комариний табунець. У землянку, у розчинені двері, Тягло лісовою тишею і прохолодою. У верхній частині виходу біліло місячне світло, і говорило про високу та світлу ніч з блискучим споконвічним колом посеред неба.